В наш час досить важко повірити, що велика частина нашої планети все ще не досліджена. Земля береже таємниці тисячоліттями і відкриває їх лише везучим та допитливим. За останню сотню років ми часто чуємо про відкриття різних безхребетних, наприклад, комах чи молюсків, інколи про відкриття нових риб з морських глибин. І тому нам здається, що вже всі наземні хребетні давно описані і відкривати нічого. Але як не згадати одне із наймаловідоміших і дивовижних відкриттів останньої сотні років, яке сталося в 1941 році? Шведський вчений, намагаючись врятуватись з японського табору для військовополонених, випадково виявив ряд савців, який потім отримав назву ріноградинці. Ці тварини, які ще називалися носохідками, були ендеміками архіпелагу Хайєй, що в Тихому океані. Як виявилося, цей архіпелаг був ізольований, тому там існували дивовижні тварини, які не траплялися більше ніде. Ріноградинці – це дрібні хребетні тварини, які мають сильно видозмінені носи, що отримали назву нозарії. Вони їх використовують для всього – від пересування, утримання здобичі, риття нір та навіть польоту. У 1957 році Гарольд Штюмке у своїй книзі «Будова і життя ріноградинці» детально описав кожного представника цього ряду. Але спершу готуйте чай, каву, тисніть подобайку та підписуйтесь, якщо ще досі цього не зробили. А я знаю, що частина з вас ще досі не підписані. А в кінці відео я розповім, як ви можете отримати наш фірмовий корм. Що ж, приємного перегляду. А також я беру участь в конкурсі «Молодий вчений року» в номінації «Ютуб для науки». І відкрите голосування буде з 1 по 15 квітня. Лінк я додам в описі, а також в спільноті каналу і інстаграмі. Тому, будь ласка, підтримайте мене і мій ютуб-канал на цьому голосуванні. Дякую. Кожна носохідка має назорій, який, власне, є модифікацією дихальних органів. Для них він не просто ніс, адже він пронизаний великою кількістю нервів та м'язів. Основою цього органу є губчаста сполучна тканина, яка може бути м'якою або твердою в залежності від тиску крові. Майже всі види використовують його для переміщення. Передні кінцівки часто слугують лише для фіксації поживи, а задні переважно редуковані або вкорочені. Більшість носохідок – невеликі тварини, не більші за домашнього кота. Найбільша із носохідок – Mammontops ursulus – досягає трохи більше 1 метра заввишки. Штюбке вважав, що всі існуючі нині носохідки походять від дрібних тварин, подібних до землерийок, які диференціювалися та зайняли всі екологічні ніші на архіпелазі, який ізолювався у верхньому крейдовому періоді. Їх поділяють на дві групи. Монорайни, у яких один спеціалізований нозарій, та полірайни, у яких кілька нозаріїв. Зовнішній вигляд цих видів неймовірно різноманітний і залежить від екологічних ніш, які вони займають, та типів оселищ, в яких вони мешкають. Наприклад, у слизьовика бронехвостого є нозарій, подібний до ноги молюска. Він пульсує та продукує слиз, який допомагає дуже повільно рухатись. Передні кінцівки слизьовик використовує для ловлі здобичі та риття. А срібляк сіроокий акумулює в нозарію срібло, що дозволяє йому на сонці засліплювати жертву. Спантеличену тваринку срібляк ловить передніми кінцівками із кігтями і срібною емаллю на кінцях, яка зробила із них справжні органічні леза. Інші види використовують цей орган для полювання. Наприклад, нюхачі, які живуть на берегах водойм, випускають довгі ниткоподібні згустки слизу у воду для ловлі комах та риб. На кінці їх хвостів є отруйний кіготь, яким вони кріпляться до субстрату або використовують для захисту. У воді мешкають трубачі, які дихають завдяки видозміни нозарію у щось на зразок сифону, що має форму лійки, та покритий гідрофобними ворсинками. Цей носовий сифон допомагає трубачу фільтрувати планктон. Стрибун золотистомордий має нозарій із двома кістками, що дозволяє йому стрибати на значній відстані. Ухокрили навіть навчилися літати. Вони мають великі перетинчасті вуха, які використовують як крила, а нозарій – як хвіст у птахів. В Штюбке опис вухокрила звучав так. Особливої уваги заслуговує процес злету і посадки вухокрила. Тварина спочатку задирає вухо, тобто підіймає їх вертикально так, щоб вони торкалися один одного. Потім він ще сильніше загинає дефтоназальний суглоб, після чого відбуваються вертикальні стрибки. Коли стрибки досягають максимальної висоти, вухо стрімко опускається донизу.
Після цього тварина виконує взліт. Звісно, окремі фази польоту можна проаналізувати лише за допомогою швидкісних фотографій. І з точки зору зоології найбільш цікавою групою є група полірайн. У них в процесі ембріонального розвитку нозарій розділяється на 4 або 6 окремих нозаріїв, кожен з власною м'язовою системою та ніздрями. Найбільш цікавим представником є Nosobena lyricum, який пересувається на 4 нозаріях. Цікаво, що жорсткість нозаріїв забезпечується не кістками, а пневматичною системою, яка використовує тиск повітря із носових пазух тварини. Це дозволяє швидко реагувати і бути дуже спритним. Ці носохідки постійно створюють шиплячий звук при русі. В книзі було описані і інші види носохідок, але відео було б занадто довго, якби я розглянув кожен вид. На жаль, це єдина ґрунтовна праця, пов'язана з цими тваринами. В кінці 50-х років, під час секретних випробувань ядерної зброї, виник сильний землетрус, через що всі острови архіпелагу Хаїй пішли під воду. Всього за кілька годин все місцеве біорізноманіття було повністю знищене. І що ще гірше, всі живі реноградологи, включаючи Щупки, в той час брали участь у конференції на одному з цих островів. Таким чином було знищено майже все, пов'язане з носохідками. Да, звісно, втрата цілого напряму вивчення зоології була б набагато трагічнішою, якби це все сталося насправді. А зараз саме час подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово одноразовим платежами на картки чи спонсорською підпискою на BuyMeCoffee, Patreon чи YouTube. Дякую, завдяки вам я можу робити цей канал цікавішим і якісніше. Якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі та в закріпленому коментарі. Насправді цей архіпелаг, описи тварин та сам Щупки були вигадані німецьким зоологом Ерльфом Штайнером. Крім того, цей професор любив ще й створювати ілюстрації. У 40-ві роки він намалював свою першу ринограденцію, як дяка одному зі своїх студентів. Він надихнувся одним із віршів Крістіана Моргенштерна. Гарольф потім уявляв, що автор віршів, певно, був одним із перших, хто письмово задокументував носохідок. А коли Штайнер написав книгу «Від імені Щупки», він вигадав детальну таксономію, екологію та розвиток і навіть опис препарування майже 200 видів цих вигаданих тварин. І все це було написано сухою академічною мовою. Нині це все існує як один з найбільш відомих наукових жартів, на який навіть посилаються деякі видання і доповнюють цікавими фактами. Французькі дослідники повідомили в 1995 році, що виявили скам'янілість роду Отоптерікс віком 100 мільйонів років, дуже схожі на сучасні форми. Це відкриття дозволило припустити, що носохідки були широко поширені в Лавразії і досі можуть десь існувати. В 1999 році з'явилось фото живої носохідки із Словенії та Хорватії, але насправді це було фото слонової землерики. У 2012 році Національний музей природи заявив, що вони відкрили новий рід ріноградинців, які назвали перфоратори. Вони могли ствердлити дерево своїм покритим емаллю нозарієм, обертаючи своє тіло. Фальшиві опудала включені до експозиції музею природознавства Швейцарії, а також Страсбурзького зоологічного музею та будинку природи Зальцбурга. На честь носохідок були названі три реальних види тварин. На перший погляд ріноградинці можуть здаватися лише зухвалим жартом. Так воно й було. Але насправді цей жарт є прикладом спекулятивної зоології, який допоміг відкрити очі багатьом людям на дивовижний світ навколо. Гризуни, які ходять на своєму носі, може і не існували, але колись так казали і про какафу. Він наскільки дивний, що важко повірити в його існування, але він є. Детальніше про нього ви можете дізнатися ось з цього відео. Такі фантастичні твори нагадують нам, що навколо нас величезне різноманіття. І земля береже таємниці, які ми маємо відкрити. А корм отримує автор ось цього коментаря. Якщо і ви хочете отримати наш фірмовий корм, до речі, в цьому розіграші аж 2 пакунка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково поширюйте це відео друзям. Дякую за перегляд, з вами був Вадим, до нових відео.